Сьогодні на огляді бюджетний динамічний мікрофон Fifine AM8 та мікрофонна стійка пантограф Fifine BM63. Але перш ніж ми почнемо, рекомендую поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector.ua. Поїхали! Почнемо з розпаковки. Приходить мікрофон в стильній коробці, на якій зображений сам мікрофон та ключова інформація про нього. Відкриваємо коробку і нас перш за все зустрічає інструкція та підставка для мікрофона. Підставка досить тяжка, виконана переважно з пластику, але всередині металевий диск. Знизу прорезинена частина, щоб мікрофон не ковзав по столу. І зверху різьба 3/8 дюйма. Трохи нижче знаходиться сам мікрофон і кабель до нього. Кабель з USB на USB Type-C, довжина кабеля 2 метри. Найцікавіше це сам мікрофон. Він чорного кольору, зроблений переважно з пластику, а от ніжка в нього металева. Він досить добре стоїть на рідній підставці, не хитається та не ковзає по столу. Також можна повісити мікрофон на стійку пантограф, тому що всередині ніжка має дві різьби. Одна для підставки 3/8 дюйма і друга для пантографа 5/8 дюйма. Мікрофон досить великий, коли він встановлений на підставці, то його висота 24 см. Можна регулювати нахил мікрофона під будь-яким кутом, адже мікрофон динамічний, його капсуль спрямований вгору, тому говорити потрібно саме в верхню частину мікрофона. На лицевій стороні знаходиться сенсорна кнопка Mute. Зелений індикатор означає, що мікрофон працює і звук буде записуватись, а червоний – звук мікрофона вимкнений. На іншій стороні розташувалася сенсорна кнопка, яка відповідає за підсвітку, трохи нижче регулятор підсилення гучності мікрофона і ще нижче регулятор гучності звуку в навушниках. Знизу мікрофона є 3 роз'єми для підключення. USB Type-C для прямого підключення мікрофона до комп'ютера, ноутбука, смартфона і так далі. XLR роз'єм для підключення мікрофона до звукової карти або аудіоінтерфейсу. І роз'єм міні-джек 3,5 мм для навушників, щоб моніторити звук без будь-якої затримки напряму з мікрофона. Ну і так як до мікрофона можна підключити навушники, то нижній регулятор відповідає за гучність звуку саме в цих навушниках, а верхній регулятор за рівень гучності звуку самого мікрофона. Ці регулятори трохи хитаються, особливо верхній. Його взагалі дуже просто зняти. Тому одразу рекомендую посадити цей регулятор на суперклей. Що стосується підсвічування, то можна вибрати один з 8 статичних кольорів, динамічну RGB підсвітку або плавну зміну кольору. При необхідності підсвічування можна повністю вимкнути. Для цього потрібно натиснути і потримати сенсорну кнопку, яка відповідає за зміну режима підсвічування. Капсуль мікрофона прикритий металевою сіткою, яка не дасть йому пошкодитись. А зверху надягається комплектний поролоновий поп-фільтр з якимось приємним велюровим напиленням. Але він дуже сильно збирає на себе весь пил, тому його доведеться дуже часто витирати. Підключаю мікрофон до ноутбуку напряму через USB Type-C, без будь-яких зовнішніх звукових карт, аудіоінтерфейсів та підсилювачів. Ось такий звук записує мікрофон Fifine AM8. Весь звук для тестів я записую без будь-якої обробки. На мікрофоні рівень підсилення на максимум на 100% і в системі гучність на 85%. Я записую весь звук на відстані приблизно 5-10 см від мікрофону. Давайте я натисну кнопку Mute і побачимо, чи буде якийсь шум, коли звук на мікрофоні буде відключено. Ні, ніякого шума немає, і це дуже добре. Мені подобається, що кнопка Mute сенсорна, а не механічна. При натисканні механічної кнопки мікрофон записував би це клацання кнопки. І ще давайте я трохи помовчу, щоб послухати, чи записує мікрофон якийсь фоновий шум. Перші враження від мікрофону максимально позитивні. Звук дуже чистий, без будь-яких фонових шумів та тому подібного. Це динамічний мікрофон, тому він відсікає весь шум кімнати, реверберації та відлуння. Тому, якщо у вас кімната, в якій ви записуєте звук, не акустично підготовлена, тобто на стінах немає звукопоглинаючих панелей і в кімнаті є відлуння, такий тип мікрофонів однозначно для вас. Звичайно, це не найкращий мікрофон на ринку,
ринку, але це однозначно найкращий мікрофон в своїй ціновій категорії. Частотний діапазон цього мікрофона від 50 Гц до 16 кГц. Звук рівний, чистий, але середніх та низьких частот мені трохи недостатньо. Тому для максимально класного звучання звук не заважало б трошечки обробити, додавши компресор та трохи покрутити еквалайзер. Але це все індивідуально, в залежності від ваших вподобань та вашого тембру голосу. Особисто мені мікрофон все одно занизький, хоч і має висоту в 24 см. Але коли мікрофон стоїть на столі на підставці і повернутий під кутом, щоб правильно в нього записувати звук, висоти недостатньо. І потрібно або підставляти щось під мікрофон, типу коробки, наприклад, ось таким чином, або сильно до нього нахилятися. Але, по-перше, це незручно, а по-друге, так як він не має павука, який гасив би всі вібрації, будь-які удари по столу, по мікрофону, по підставці і так далі будуть передаватись на капсуль мікрофона. Тому тут, на мій погляд, найкращий варіант – це придбати до нього пантограф. Я обрав ось такий пантограф, також від Fifine, модель BM63. Це не найбюджетніший пантограф, тому він важкий, надійний, якісно зроблений і розрахований на максимальне навантаження до 2 кг. В комплекті йде сам пантограф, струбцина і кабельні стяжки на ліпучці. Весь механізм знаходиться всередині трубок і немає також бісячих пружин, як в найдешевших пантографах. Довжина коліна в нього 40 см. Встановлюється він дуже просто. Спочатку прикручується струбцина до столу, а потім встановлюємо стійку в отвір струбцини. Пантограф має кріплення 5/8 дюймів. На нього прикручуємо мікрофон. Затягуємо всі гайки, прокладаємо кабель і все готово. Тепер можна максимально зручно розмістити мікрофон. Чим ближче до мікрофона ви будете говорити, тим якісніше буде записуватись звук. Найкраща відстань – це від 5 до 10 см. Бо якщо прямо впритул говорити, то будуть перенавантажені. І так, встановив мікрофон на пантограф і давайте проведемо ще декілька тестів. Перш за все, постукаю по столу і подивимось, як буде вловлювати ці вібрації мікрофон, встановлений на пантографі. Ну, як ми бачимо, пантограф не найкращим чином гасить ці вібрації, але все одно звук трошки кращий, ніж би просто мікрофон знаходився на столі на стандартній своїй підставці. Тому тут все-таки трохи павука не вистачає для цього мікрофона. І потрібно уникати ось таких стуків, вібрацій по столу та тому подібного. Наступний тест, подивимось, наскільки сильно мікрофон буде вловлювати клацання клавіатури та клацання миші. Для цього розміщую клавіатуру та мишу за мікрофоном і мікрофон трошки ближче підвигаю до себе. Звичайно, якщо ви будете паралельно говорити, там, коментувати гру або щось типу такого, то ваш голос буде чути набагато краще, ніж клацання клавіатури та миші. На мій погляд, досить непоганий варіант. Однозначно набагато краще, ніж звичайні конденсаторні мікрофони, які вловлювали клацання миші надзвичайно сильно. Цей мікрофон трошки відсікає ці клацання. Далі проведемо ASMR-тест. Рівень підсилення на мікрофоні на 100%, в системі також рівень підсилення на 100%. Підвигаю мікрофон максимально близько до рота і максимально тихо, прямо впритул до мікрофона будемо тестувати. Раз, два, три, раз, два, три. Всім привіт, друзі, з вами я, Віктор, та радий вас бачити на YouTube-каналі Vector.ua. Як вам такий ASMR-тест? Пишіть обов'язково в коментарях під відео, чи подобається вам таке. Раз, два, три, раз, два, три. Максимально близько, максимально тихо говорю. І рівень гучності і в системі, і на мікрофоні на 100%. Ось такий невеличкий тест. Виникає питання, кому підійде цей мікрофон. На мій погляд, цей мікрофон ідеально підійде для початківців, ютуберів, стрімерів, геймерів, АСМРщиків та й просто для тих, кому потрібен якісний мікрофон. Але в кого немає професійної студії. Адже, як вже я й казав, динамічний мікрофон не вловлює відлуння, реверберації і тому подібне. Тому він показує гарний результат навіть в акустично непідготовленому приміщенні. А враховуючи той факт, що цей
мікрофон може підключатись не тільки через USB, але й ще й через XLR роз'єм до аудіоінтерфейсу чи звукової карти. Це дозволить в подальшому проапгрейдити якість звуку ще більше. Недоліків, як для такої цінової категорії, не так і багато, але вони все одно є. Перший недолік, на мою суб'єктивну думку, це відсутність павука. В інших моделях динамічних мікрофонів Fifine, наприклад, K688 та K658, павук є. Також розташування сенсорних кнопок. Вони прямо по центру мікрофона з обох сторін. І коли ви берете мікрофон, ви можете випадково натискати ці кнопки і постійно відключати і підсвітку, і включати м'ют. Також не дуже продуманий роз'єм USB Type-C. Якщо кабель підключений, він не дозволяє вільно рухати мікрофон в кріпленні. Ну і останнє – це поп-фільтр, який дуже маркий. Але враховуючи ціну цього мікрофона, а в Україні він коштує 2900 гривень, він має дуже класний звук. І це найголовніше в мікрофоні. А також не забувайте про вибір підключення. Про можливість підключити навушники до цього мікрофону, щоб моніторити звук без будь-якої затримки. І про підсвітку. Вона тут дійсно дуже симпатична. Якщо вам цей мікрофон і цей пантограф сподобався, ви його можете купити прямо в Україні в офіційного представника бренду. Всі посилання будуть в описі під цим відео. А я з вами не прощаюсь, сподіваюсь, побачимось в одному з цих відео. Тож підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!